Доброго дня! Сьогодні рубрика «На здоров'я» звітала знову ж таки до Хмільника. Як ми обіцяли, ми розказуємо у своїх сюжетах, якою є сучасна медицина і чим ми можемо пишатися. Отож, цей сюжет ми хочемо присвятити периферії і лікарні, які знаходяться у районах. З 1 січня 2019 року всі лікарні будуть реформуватися. Якою буде медична реформа, як будуть працювати медпрацівники і якою буде медицина на периферії, дивіться у нашому сюжеті. Як виявилося, районна лікарня переживає не лише підготовку до майбутніх реформ, а ще й оптимізацію. Головний лікар обіймає свою посаду з осені минулого року, але вже працює над розвитком лікарні, хоча роботи від порогу і до горища не переробити. І нас дійсно здивувало те, що люди, які працюють в районній лікарні, налаштовані рішуче, вони постійно покращують сферу послуг, борються за людське життя і не бояться реформи, а закатавши рукави, починають працювати. На базі центральної районної лікарні фізкабінети були розположені, скільки в нас було кабінетів, в інфекційному відділенні один в терапевтичному, в хірургічному і один в неврологічному і тут в дитячому. Ми, в принципі, нічого не ліквідували, ми все залишили, просто ми їх зробили, централізували. Що входить тут в наші ці кабінети? У нас є кабінет ультрависокочастотної терапії, там відпускаються УВЧ-процедури. Кабінет електроімпульсної терапії – це де ми зараз з вами знаходимося. Кабінет інгаляторій, де окремо. І зробили кабінет масажний разом з сумісно з ОФК кабінетом. Хворі, які мають якісь трошки проблеми з якимись, скажімо, вадами, особливо після інсультів, інфарктів, трошки рухи, не такі, як треба. Приходять тут, займаються на тренажерах. У нас є тут медсестричка, яка цим займається, інструктор по ЛФК. А я працюю чисто з лікувальним масажем. От саме в такому кабінеті ЛФК хворі проходять реабілітацію. З ними займаються спеціалісти, вчать з ними вправи і роблять їм масаж. Ну що, тепер можна і на масаж. Відчуття просто неймовірні, масаж – це насолода. Дійсно заздрю тим хворим, які приходять сюди на процедури. Можеш собі похворіти. Раніше тут взагалі нічого не було, він пустував. Зробили косметичний ремонт, так. Апарат ультрависокочастотної терапії. Тут представлений апаратом УВЧ-66. У 66-му стоїть насадка для індуктотермії, що дуже зручно для при використанні в педіатрії. Апарат-екран використовуємо після операційним хворим. Погано заживаючі рани, там гнійні процеси і тому подобне, то тоді назначають його. Приблизно місяць тому в кожному відділенні з'явилися ось такі сучасні оснащені візочки, на яких хворих можна привезти не лише на процедуру, а й вивозити на прогулянки на вулицю. Сьогодні, на жаль, дуже холодно, тому хворі не гуляють на вулиці. Один є механічний, другий електричний. Один вручну працює, а другий працює на пультах. І хворого піднімають, то такі, як цей хворий, якого треба після цього підняти. І не може сам стояти. І не може стояти, не може сидіти, не може ходити. Його піднімають, щоб він вже краще рухався, краще ходив. Ну, в принципі, всі ліжка, нам вони дуже зручні. Чому? Тому що, по-перше, хворі в нас, це іменно приспособлені вони для хворих з гострим порушенням мозкового кроку. Ми їх для того, щоб хворий не впав, на таке ліжечко ми його не можемо положити, тому що він впаде, розумієте? А треба обов'язково хворого фіксувати. І дуже незручно, хворий не зможе сам повернутися і так далі. А це ми закриваємо. Ну як, коли ми надаємо, робимо маніпуляції, ми відкриваємо. Коли хворому все зроблено, на ніч особливо, тільки наче в ньому воно все відкрито і опущено.
От, а на ніч ми піднімаємо, і дуже зручно, тому що хворий може легенько повертатися, він не впаде. Їх є, мабуть, 30? 35. 35. Так, я точно рахувала, бо ми по мірі складання їх отримували. Фактично всі заставлені, всі ліжка, да, повністю відділення за ними, значить, дещо там, дещо доробляли, але матраси всі ці хороші. Хороше то, що вони на пультах, що вони піднімаються головний кінець, угу. Піднімається ножний кінець. І тут бачите, те, що в нього було... Операція на горлі, так що з нами сложно тут було. Але спасибо. Якщо внимання, є внимання дуже велике, що там казати? І на обід звуть, і приходять, і розказують, і замітають, і миють. В общем, все, що треба, все роблять. Як кого нема, тут я тут сижу, то да, а кого нема, то і судно, і бачу ці банички з мочою носять. Так що все тут на вищому рівні. Пишаємося і не хочемо, щоб, не дай Бог, щоб її закрили. Затишні куточки відпочинку, гарні палати, нові ліжка. І це ще не все, це тільки початок. Лікарня планує розбудовуватися, оптимізовуватися і змінюватися. Які зміни чекають на лікарню в Хмільнику? Дивіться далі у нашому сюжеті. Сьогодні є проєкт, який зроблений у 2010 році. Ми його переробимо на теперішні кошти і ми плануємо його пустити на ремонт в слідуючому році, щоб ми капітально відремонтували дане відділення. Це реанімаційне відділення розраховане на 3 поста, це 9 ліжок. Реанімаційне відділення буде 9 ліжок. Ми тут розгорнемо 12 ліжок для того, щоб був обмін ліжками. Але сьогодні відділення анестезіології та інтенсивної терапії працює дуже ефективно. У нас дуже багато хворих, які поступають до нас не тільки жителі нашого міста, а люди лікуються в санаторіях. Вони з деякими проблемами поступають до нас, і інсульти, і інфаркти. Передали нам це обладнання, щоб ми сьогодні обладнали кабінет тільки для того, щоб з 4 годин вечора до 8 годин ранку ми могли надавати невідкладну допомогу, стоматологічну допомогу, бо люди потребують такої допомоги. Тому ми змушені були зробити і тут ремонт зробили, то як потрібно. Зараз ми зробимо ремонт цьому обладнанню, перетягнемо, щоб воно було в нормальному стані і запрацює кабінет в повному об'ємі. Сьогодні треба, щоб було 2-3 аптеки, які би тут працювали. Вийшло так, що ще не можу заключити договір для того, щоб вони працювали. Вже місце є, я готовий сьогодні, щоб приходила якась аптека і працювала на конкурентних умовах з центральною аптекою, яка сьогодні говорить, що вона дуже дорога. Тут маленьке приймальне відділення, яке потрібно його розширити. Воно дуже незручне, воно, мабуть, одне з найгірших серед лікарень. Буває, що ж грязні приїжджають, привозять із поля, з дороги, збила машина дещо там, все буває. Тут треба, бойлер в нас є, вода гаряча. Пані Тетяна, як давно з'явилася у вас така санітарна кімната? Давно у нас є санітарна кімната, але бойлер в нас був, він вже вичерпав свій ресурс, то придбали новий, у цьому році поставили новий бойлер. Кімнатку, хоча б, щоб черговий лікар мав, де записати, де, якщо ночі нікого немає, щоб він міг тут лягти і кілька хвилин, якщо не поспати, то хоча б віддихнути. І саме головне, щоб якісь умови для лікаря були. Ми сьогодні поставили, я ж казав, вже бойлер, вже то все. А подивіться, як приймати цих хворих, коли сьогодні в нас немає окремо кімнати для прийому чоловіків, кімнати для прийому жінок. У нас одна велика кімната розділена шторками. А коли два хворих, коли третій хворий поступає, його вже немає де навіть посадити чи положити. Так, зробити, як воно повинно бути. Що тут повинно бути, ви бачите, операційна десь далеко. У нас повинно бути ізолятор для хворих, у нас повинна бути кімната для прийому пологів, у нас повинна бути кімната маніпуляційна, нормальна кімната.
Ну, всі ті кімнати, які повинні бути, а в нас його просто немає місця. Зараз так сплунуло, що немає місця, де його зробити. Нераціонально використана площа, нераціонально розміщені всі відділення. Їх просто, в мене таке враження, що де кому щось здумалось, там вони собі зробили ці відділення. Немає того шляху маршруту пацієнта, який, я думаю, що на протязі року ми його зробимо. Ми обійшли лікарню скрізь. Провели інспекцію навіть в переході між корпусами та підвалі. У вас, незважаючи на те, що це підземний перехід, але у вас тут дуже чистенько і все дуже прибрано. Дуже чистенько, але ви відчуєте, як холодно. Холодно. Це при тому, що сьогодні гарячі батареї. А тепер я вам скажу, чому холодно. Ви подивіться на ці вікна і подивіться, чи це може ці вікна тепло утримувати, чи не може тепло. Так, розумієте, тепло не можуть утримувати, тому що дуже, дуже погано все зроблено. Подивіться, бачите, як ми пішли, яким шляхом. Стільки вікон багато, ну, вроді би їх і не потрібно. Частина вікон в тому крилі ми через одне вікно замурували. Тут бачите, замуроване вікно, але зроблене в пів кирпича. А я думаю, що це пів кирпича, зберегти тепло. Головний лікар відверто говорить про проблеми в лікарні і не боїться наголошувати на тому, що вони разом з цією командою працюють над тим, щоб поліпшити устрій в цій лікарні. Тож давайте подивимося, які на сьогоднішній день проблеми є в лікарні на районі. На сьогоднішній день саме головне, що піднімаю питання ті, дійсно, що треба зробити ремонт, вкласти гроші для того, щоб покращити умови перебування пацієнтів, тому що якщо сьогодні задуває холод, скільки ми не палили, то тепла не буде. Одні двері зробили, другі зараз будемо робити. Я думаю, і внизу робимо архів точно так само. Поетапно ми в першу чергу там, де дуже горить, то ми його вже робимо, щоб чуть-чуть було краще. В мене така є ціль – забрати котельню, щоб нам котельню нашу передали, та яка на території лікарні, яка опалює лікарню, щоб ми могли опалювати нормально приміщення. Тоді, коли треба чуть більше тепла, чуть менше, ми могли самі регулювати. Це значно здешевить опалення, покращить умови перебування пацієнтів в приміщенні. Якщо ви бачите, на сьогоднішній день треба поміняти всі вікна. Підготовлений проект на заміну вікон в цьому корпусі. Ви подивіться на ці вікна. Хіба це може бути, коли забити целофановою плівкою, забити вікна? Ну, заступник губернатора підняв питання на сесії районної ради, щоб сьогодні включилися в ремонти всі керівники підприємств, всі керівники сільськогосподарських підприємств, щоб ми зробили, щоб кожен взяв по одній палаті, зробив співпрацювання з керівниками підприємств. Я думаю, що це буде дуже ефективно. Ви запитали у головного лікаря, якою буде доля цієї лікарні в наступному році і що заплановано зробити до кінця цього річ для того, щоб медична реформа пройшла без летальних наслідків. Я розумію, що за кожним пацієнтом йдуть гроші, а за грішми підуть ті люди, які будуть перевіряти правильність лікування. Вони потребували того лікування. Сьогодні я вже підвожу колектив до того стану, що сьогодні не повинні лікувати тих хворих, які не потребують цілодобової стаціонарної допомоги. Вони не повинні лікувати амбулаторних хворих в нас, а ці хворі повинні лікуватися в амбулаторних умовах, в поліклініці і в центрі первинної медико-санітарної допомоги. У нас повинен бути чіткий відбір хворих тільки для стаціонарного лікування. Слідуючи, що ми повинні, я вже говорив, впроваджувати нові якісь технології, ми почнемо робити заміну суглобів, може ще якісь других, не тільки кульшові суглоби, може ще поїдуть лікарі, повчаться, щоб ми сьогодні щось робили друге. Може, хірурги поїдуть, будуть вчитися, щось навчаться робити таке, яке рідко який район робить. От тоді ми тільки зможемо вижити. Дійсно, дуже багато цікавого ми сьогодні дізналися про долю цієї лікарні, про її устрій, про те, як люди працюють, про що мріють. Але чи справдиться все те, про що сьогодні нам розповів головний лікар, ми дізнаємося вже за півроку і обіцяємо повернутися в цю лікарню і розповісти вам, наскільки зручно
можна розташувати палати, як оптимізувати роботу і, найголовніше, як зберегти власний колектив і дозволити людям отримувати якісні медичні послуги. Любов Завальнюк, Володимир Романенко, спеціально для «Власне.інфо» в авторській рубриці «На здоров'я».